У свої перші місяці в продажах мені здавалося, що успіх це діло техніки. Проїхався по маршруту, показав каталог, назбирав заявок і поїхав далі. Але ринок швидко дає по носі за таку самовпевненість. Бували дні, коли ти заходиш у 10 торгових точок поспіль, пропонуєш ідеальні умови, акції, знижки, а у відповідь чуєш: «Ні, хлопче, нічого не треба, у нас все є, зайди наступного тижня». І ти стоїш такий і думаєш: ну чому? Що не так? Відповідь я знайшов пізніше, коли почав серйозно вникати у психологію переговорів. Люди – істоти емоційні. Клієнт за прилавком чи власник мережі приймає рішення не лише з калькулятором, він приймає його підсвідомо. Сьогодні ми детально на пальцях розберемо два фундаментальні закони, які здатні повністю змінити ваші результати в полях. Це авторитет і дефіцит. Давайте розберемося, як повернути ці два важелі на вашу користь.